Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь суспільно-політичне ток-шоу «Сцена» на телеканалі «Поділля Центр». Але сьогодні воно буде суспільне, але не політичне. Хоча, знову ж таки, спорт – це теж політика. Сьогодні ми будемо говорити про гру мільйонів, про найулюбленішу гру на планеті, за винятком деяких країн, про футбол. І будемо говорити, як він розвивається на Хмельниччині. Хоча, кажуть, як можна говорити зараз про футбол, коли така ситуація в країні, в області, бракує грошей на якісь важливі соціальні проекти, але, як зазначають взагалі соціологи, статисти, що від того, як зіграла улюблена команда, залежить настрій, залежить працездатність, отей коефіцієнт корисної дії, одним словом, багато, надзвичайно багато залежить. І недаремно ще в радянські часи кожен такий важний політик вважав за потрібне розвивати футбол у своїй області чи навіть державі. Недаремно «Динамо Київ», наприклад, отримало величезний поштовх для свого розвитку під час того, як Щербицький був першим секретарем ЦК КПУ України на противагу Москві. Це такий був прояв, дечому прояв українського націоналізму, хоча досить відносний. Що ж, нам лише тільки залишається мріяти про ту славу «Динамо Київського», про ту команду, навіть яка зараз є. Були Хмельницькі «Динамо». Отже, добрий вечір усім. Ви дивитесь ток-шоу «Сцена». Для вас традиційно її ведуть Андрій Мацайка та Володимир Гординський. Сьогодні ми будемо говорити про розвиток професійного спорту, про футбол, про футзал на Хмельниччині, те, що в нас є, і, можливо, чогось там бракує цим видам спорту, командам. Ось, ну і допоможуть нам про це поговорити запрошені наші експерти. Це Ігор Хіблін, голова обласної федерації футболу, Сергій Ремес, начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, Роман Ковальчик, головний тренер Хмельницького «Соколу», це футзальний клуб. Точніше, він вже спортивний клуб називається, так перепрошую. І Валерій Миколаєвич Крохан, колишній директор колишнього футбольного клубу «Динамо Хмельницький». І перше запитання традиційно до наших експертів. Що ви говорите, коли вам заперечують, мовляв, футбол? Зараз не час говорити про футбол, не час говорити про спорт. Що ви там вимагаєте, якісь кошти, вимагаєте якоїсь уваги, коли така ось біда там в країні, коли не вистачає грошей на якісь для дітей, для лікарень, там ще такого? Будь ласка. Чи взагалі бувають такі ситуації? Ну, ситуації, звісно, такі бувають, але я думаю, що самое главное, то, если поставить вопрос так, что нужен ли футбол в Хмельницкой области, да, так я думаю, что прекрасный ответ на это даст история недавняя. То, что спустя 3 года вернулся большой футбол профессиональный в Хмельницкий. Вот, и посещаемость на первых матчах, она была рекордная не только для второй лиги, но и для первой лиги. Это было на третьем туре почти 7 тысяч болельщиков. Вот. Поэтому мне кажется, что это уже ответ, нужен ли футбол Хмельницк. То, что касается ситуации, которая сейчас сложилась у нас на востоке страны, вот, это беда, но тем не менее, все равно людям нужен футбол, нужны какие-то зрелища. А то, что футбол, он один из самых показательных и массовых видов спорта, вот, мы все это прекрасно знаем. Поэтому я думаю, что если вернуться конкретно к обеим структурам футбольным, и футзальной, и большого футбола, вот, самое главное то, что, вот касаясь большого футбола, то, что там построена действительно уникальная система. Вот, набраны дети от 5-летнего возраста, заканчивая командой мастеров. Вот, это 4 возраста, которые участвуют в ДФЛ области, 4 возраста участвуют в ДФЛ Украины, У-19. Столько детей набрано. И верх этой вершины – это команда мастеров. Точно так же и у футзала. Вот, поэтому такое количество задействованных детей, и то, что радует, что эта организация находится в одних руках, то есть в одной школе, школа Подоле, у одного президента. Поэтому я думаю, что только помощь, эта команда не должна быть не только городской, она должна быть и областной, она должна быть всем нужна. Ситуация, я думаю, всем ясна, что это только материальная помощь, это самый первый вопрос. И хотя ситуация в стране
очень сложное, но тем не менее находятся же люди, и мы можем много примеров назвать интересных в других областях, кто помогает, как помогает этим командам не просто существовать, потому что три года мы видели, что три года не было профессионального футбола в Хмельницке. И спустя три года этот прекрасный город и стадион прекрасный, как изголодались эти болельщики, которые такую посещаемость делают, что футзал, что большого футбола. Поэтому мое мнение, это только помощь города и области для того, чтобы все это прогрессировало и росло дальше. Сергій Степанович, грошей багато не буває, зокрема на футбол, так, великі витрати. Все ж таки в місті є гроші на професійний футбол? Сьогодні завдання управління міської влади, якби акумулювати всі статті доходів, які можна було би використати для розвитку безпосередньо професійного футболу. На сьогоднішній день міська рада виділила на друге півріччя 1 000 000 гривень для того, щоб підтримати спортсменів, які сьогодні представляють місто Хмельницьке, футбольний клуб «Поділля» у другій лізі чемпіонату України. Що стосується футзального клубу, то на сьогоднішній день його утримують меценати наші, це Іван Ярославович Гончар, Олександр Мирний, вони взяли тягар утримання команди на себе. Але я думаю, що якщо будуть поступлення в бюджет такі, як у 2016 році, міська влада зможе допомогти так само, як і футбольному клубу «Поділля» на виїзди, на проведення навчально-тренувальних зборів у 2017 году. Такі плани є. Роман Миколаївич, вам як головному тренеру вистачає тих коштів, які вкладають приватні так, особи, це Гончар і Мирний, як сказав Ремес, чи все ж таки, на вашу думку, я розумію, це, мабуть, питання все ж таки не до вас, тому що ви не управлінець, ви головний тренер, ви займаєтесь тренувальним процесом, все ж таки, чи вистачає того ресурсу, який має клуб для нормального, успішного виступу в чемпіонаті України? Ну, перш за все, футзал набагато дешевший від спорту, але, знову ж таки, в нього потрібно вкладати гроші, щоб досягнути якогось результату. І дякуючи нашим меценатам, які вірять в команду, мають свою ціль, у нас є довгострокові зобов'язання і напрямки, які ми хочемо зробити, то на даному етапі ми трошки йдемо інакшою дорогою. Ми відштовхуємося від того рівня, на який зараз заслуговує команда. І в нас пішло значне змолодження команди, перекваліфікація гравців. І ми десь, ну, я вам так скажу, зі своєї сторони, для цього, щоб добре проводити тренувальні заняття і на цьому рівні команді дати те, що ми можемо по максимуму дати, це нам якраз з натяжкою вистачає. Ну, якщо вже йти далі і ставити надзвичайно амбітні плани, то, звісно, потрібно надзвичайно більші капіталовкладення. У мене ще питання до Валерія Миколаївича. Все ж таки, от якраз Валерій Крохан очолював Хмельницький «Динамо», яке припинило своє існування, і потім у нас була така прірва, майже 3 роки не було професійного футболу. На той момент, 3 роки назад, оскільки я так пригадую, грошей взагалі не було в команди. Як вона існувала? Ви розумієте, існувала на тому ентузіазмі, ми хотіли зберегти команду і робили це 4 роки. На рік було виділено 280 тисяч. Це НТЗ, я б сказати, харчування, проживання. І воно йде через казначейство. Тоді і долар був дешевший, ніж зараз. Погодьтесь. Ні, ну так я вам доповідаю, це на рік. І ці кошти йдуть через казначейство. Їх використовувати, крім цих статей, немає куди. Ну, у нас внесок був 200 тисяч. Ми знаходили на зарплату. Це внесок на участь у змаганнях? В змаганнях, так, 200 тисяч. З тих коштів не маєш права брати. Це тільки от ці статті і все. І от ви зараз задали питання Сергію Степановичу, чи місто. Так, да, виділило 1 000 000. А ці кошти тільки харчування, транспортні послуги і проживання. Ці хлопці не можуть більше їх ніде потратити. Ні на зарплату, ні на ліки, ні на екіпірування. А для того, щоб провести зустріч домашню, згідно регламенту професіональної футбольної ліги, треба
стюартів, бо міліція, зараз поліція не має права бути на стадіоні, тільки за межами стадіону. Стюарди – це треба проплатити, швидку допомогу – треба проплатити, пожарну – треба проплатити, бо інспектор не почне зустріч, якщо цього не буде. Купити чай, кофе – ну це згідно регламенту і хазяєвам, і приїжджій чай, команді. Чай, кава – це в регламенті прописано? Так, ну, так воно є везде, де б ти не їхав. Ну, мізір. Застрахувати футболістів. Дуже багато питань. Тому вона і називається професійна футбольна ліга, а під ними є професійна команда. І ви скільки мер, чи губернатор, чи обласна рада, скільки б не хотіли дати коштів, є закони. А тим більше зараз антикорупційні. Вони не мають права з бюджету виділяти кошти на утримання футбольної команди. Що футзалу, що футболу, волейболу, регбі. Є, якщо в міській раді є згідно такої постанови, що допомагати волейболу, футболу фінансово, то вони мають право давати НТЗ. В обласній в програмі є допомагати футболу. Слово «допомагати», ну нема, ні фінансово, ніяк. І тому вони... Якщо навіть область, в депутати... В обласній раді багато програм, які вони є, але ж вони не працюють. Абсолютно. Не працюють. Тут є слово «допомагати». А як? Якщо в Городській є фінансово, то там нема такого слова «фінансово». Тобто фактично від депутатів залежить прописати. Я прописав, віддав, ще був Данилюк. Я займався цією справою. Я бігав до Ядух і везде. І з Пінішкевичем зустрічався, фінансістом головним. Ну нічого не зробиш, тому що є закон. Один вихід, я бачу вихід з цієї ситуації, це щоб губернатор і міський голова, от міський голова, що міг, то і дав, згідно кошторису, згідно кількість команд, кількість ігор на виїзді, все це розписується, це все зеркально. І виділяється ця сума грошей, бо далі їх не потратиш. От на це тільки. Фінансова дисципліна. Да, фінансова дисципліна. Зарплату з них не будеш платити, не маєш права. І це вони мусять зібратися на цьому рівні, зібрати фахівців, зібрати підприємців і відкрити акціонерне товариство, і щоб люди вкладали. І плюс це НТЗ, то тоді щось вийде з цієї команди. А так я перспектив не бачу. А команда потрібна. І я дуже радий, навіть після того, що я працював, було важко, після 3 років знайшлись люди. Я дуже вдячний голові обласної федерації футболу Ігорю Миколаївичу Хібліну, Сергію Ремезу, голові міському і президенту Жені Бейдерману, що знайшли мужність і повернули професійний футбол нашу область. Рибу, ну, це ж не городська команда, деякі дивляться, вони навіть не розуміють, сказали президенту Євгену Бейдерману. Президент Петро Порошенко в нас. Ну це країни. Так, ну ви ж не сказали, якому президенту. Ну футбольного клубу, ми сьогодні кажемо про футбол. Я розумію, але я думаю, що деякі глядачі не розуміють. Тому я ще хочу доповнити одну. Кажуть, що от зараз там програли, все. Хлопці не пройшли тренувальний збір, раз, повноцінний. Вони по ходу, це все пішло, грають. Десь не вистачає досвіду, десь фізично не вистачає, але команда є, вона перспективна. Ви спомніть, як ми починали футзал, вас не було, були другі тренера. Теж починали, грали в Адальберта Адальбертовича в залі і теж програвали все, а потім з часом вони виграли серебряні медалі. Давайте не згадувати перше. Ні, ну так воно йде поступово, не все зразу, не все так, зразу. Сумніс, ми мусимо підтримати цю команду. Футбольний тренер. Тут то, що Валера Крохан каже, тут абсолютно друга ситуація. В тебе була городська команда, сьогодні приватна команда. Твої команді повинні були знаходити гроші. Не знаходили. Просто в той час при владі були люди, які не цікавились футболом, і так же і голова спорткомітету також не був любителем футболу. Будемо відкрито говорити. В даному випадку зрозуміло, що команда, Ігор Миколаївич сказав, що на самом ділі, коли була третя гра, да, і так і перша була, і друга,
було глядачів, ну, я не знаю, в вищій лізі сьогодні, напевно, нема в командах, куди б йшли глядачі. Єдине, що президент клубу взяв чуть-чуть непідйомну собі ношу. Ви дітей, так вас, і діти є, юнаки, і все. Це сумасшедші гроші. Я думаю, що в нашій області це міг би взяти ніякий голова обласної ради, ніякий міський голова, а от, ну, назву так, фамілію першу яку. Якщо б Герега не вкладував гроші в Вольфсбург німецький, а вложив би хмельницький футбол, то команда, ну так, ну три, максимум чотири роки була в вищій лізі. Ну, якби був патріот, тому що є, я от працював останній час там радником Інгульці, Інгулець такий в Кіровоградській області. І далеко, так він вкладує свої гроші, він любить, фанат. І от то же саме, що Кузьменко, як Олександрії. Да, він вкладує повністю свої гроші, і поля, і все робить. Так що тут, я думаю, що тільки якщо появиться, ну, по-перше, в чолі області міста також фанат повинен бути. Тільки тоді в нас буде. А так вони будуть мучитись, як Валерій Миколаївич сказав правду, що просто так гроші дати ніхто не зможе. Ну, власне, мірило патріотизму – це дуже тонка річ. Ми не знаємо, наскільки патріот тієї чи іншої команди. Все-таки, якщо бізнесмен, він має право вирішувати. Багато росіян вкладають гроші теж в інші клуби закордонні. Це така справа. І арабські шейхи вкладають в англійські клуби. В мене є прохання до мого колеги Володимира. Сидять молоді хлопці, футболісти, я так розумію, футбольний клуб «Сокіл» і «Динамо», так? Поділля. Ну, прощається, я не такий фанат. По телевізору. Менше з тим, Володя, я хочу попросити представити цих молодих хлопців, вони то будуть мовчати, але все-таки наші глядачі хай познайомляться, які не ходять на футбол. Біля Мацейка, покажіть, будь ласка. Давайте так, Аркадій Юрійович Баталов, це спортивний директор футбольного клубу Поділля. Далі Олександр Іраклієнко, тренер Поділля, так, який тренує на U19 команду. Допомагаємо на U19, що це означає? Це чемпіонат України з футболу серед 19-річних футболістів. І до 19 років? Ну, 19 включно. Насправді в нас 17-18 будь ласка, далі. Грає там. Віталій Костишин йому допомагає тренувати цю команду, але разом з тим ще й грає за Поділля, але зараз, наскільки я знаю, він травмований. Як, власне, і Максим Нестеренко, гравець Хмельницького Поділля, також зараз травмований. Це такі всі травмовані, хто грає. Насправді є. Тепер ФК «Сокіл», будь ласка. Це, здається, Кручик, так? О, вгадав, бачите, я сам не всіх знаю. Молодий гравець «Сокіла». Це чех, голкіпер, правильно? Вгадав? Вгадав. Ну, а далі то я вже краще знаю. Богдан Тимощук, ще один голкіпер «Сокола», і Дмитро Мартинюк, гравець теж «Сокола». Це все хмельничани? Ти маєш на увазі за пропискою? Ну, прописка – то да, а походження? Ну, крім чеха, так. Ще одного особи. А Падлюк просто не переодягнувся формі, будь ласка, покажіть. Артур Падлюк, батько якого працює в поліції, між іншим. Це означає, місце. Що підніжки, підкати, жорсткі ззаду місце. Не робити. Ну, власне, це для наших телеглядачів, щоб вони зрозуміли, що футбола Хмельницького абсолютно юне, перспективне обличчя. Не дивлячись на ігри чиновників, бо інакше це не назвеш. Вони ну, насправді, давай про Хмельницьке Поділля ще два слова. Поки так. Ми тут говоримо, якраз там ті молоді хлопці, вони грають, так, футбол, чергову гру, тому їх сьогодні і немає. Це таке пояснення, щоб вони думали, що в Хмельницькому Поділлі одні 300-річні Віталій Костишин. І всі травмовані. Так, і всі травмовані. Все-таки запитання, ви сказали про людський фактор, що якщо ось чиновники будуть перейматися, до речі, з приводу народної команди назвали Барселону, така сама історія була, ви згадували Барселону, а така сама історія сумна була з Дортмундською Борусією, вона майже скотилася до нуля. І прийняли рішення, ось такими внесками звернулися до мешканців Дортмунда, хлопці, дівчата, бізнесменів, ми хочемо відродити команду. Сьогодні ми маємо результат, тобто це можна. Можна це робити. Різні варіанти пробувати, будь ласка. Ви кажете, внески. У нас сталася дуже велика трагедія при моїй роботі. Команда їхала на виїзд між Літичевом і Вербкою. Автобус наш попав в аварію, де
Три хлопці лежали в реанімації, один, пролежавши 5 місяців, загинув, Ігор Шолін. І ми все юридично, зеркально зробили, і скриньку носили по стадіону, скриньку ставили коло дитячого світу. Знаєте, скільки зібрали? Діти лежали в реанімації, один 9 суток не приходив до себе, Сережа Якубовський, а Ігор так і 5 місяців пролежав, не прийшовши в себе, помер. Ми мусили ховати дитину. 167 гривень. Ви кажете про якісь внески? Ну, це одна ситуація. Ми не знаємо, як інша ситуація може бути. Тобто тут, можливо, варто пробувати. Запитання до пана Сергія. Все-таки, я розумію, що ви надзвичайно любите футбол, граєте в футбол, але як державний, ну, державний чиновник, Голова Федерації лижного спорту Хмельницької області. Да. Ну, це нормально. Так, у нас, а чому ні? У вас часом, ну, серце не, так, не розділяється між шанувальником, палким фанатом футболу і тим, що потрібно фінансувати інші види спорту, які теж просять гроші? Ну, питання абсолютно слушне. На сьогоднішній день я як керівник управління повинен турбуватися про фінансування всіх видів спорту і, в першу чергу, ігрових видів спорту, команди яких представляють місто Хмельницький і Хмельниччину в чемпіонатах України. Сьогодні ми маємо регбійну команду Хмельницьку, яка стала на минулому тижні бронзовим призером чемпіонату України вже вкотре. Серед гравців цієї команди є члени національної збірної команди України, як серед дорослих, серед молоді. Дитяча команда стала чемпіоном України у своїй віковій категорії. Сьогодні створено жіночу команду регбійну, яка також виступає в чемпіонаті України. І вже декілька дівчат виступали за національну збірну команду у Франції. Сьогодні приємно дуже, що завдяки керівництву чи спільним діям керівництва державного підприємства «Новатор» та міської ради відродилася волейбольна команда, успішно почала виступи в чемпіонаті України серед команд Суперліги. На жаль, перший тур Кубка України, третій тур Кубка України програли і припинили свою участь в Кубку України. Але також у волейбольний клуб створена інфраструктура. Це команда Суперліги, команда Вищої ліги. Діти набрані в ДЮСШ наших міських. Створена також жіноча команда. Я, за своєю пам'яті, працюючи більше 20 років в спорткомітеті, в управлінні, не пам'ятаю, щоб в Хмельницькому була жіноча команда. Дуже приємно, що ми відродили волейбольну жіночу команду, і сьогодні молоді дівчата мають змогу виступати в цій команді. Однозначно потрібно виділяти кошти пропорційно всім командам, які сьогодні мають бажання, знаходять ресурс фінансовий, людський, для того, щоб ці команди були у місті Хмельницькому і Хмельницькій області. І однозначно, якщо кошти будуть в міському бюджеті, ми будемо допомагати всім цим командам. Якщо мені зраджує пам'ять, є ще дівочі футбольні команди, теж при ДЮСШ номер один. Так? Да, на якому вони рівні? Дорослих не грають, дорослих у нас немає жіночих. Ні, чому? В чемпіонаті України. Звісно. Якщо ми, пане Ігорю, кілька слів про жіночий футбол. В принципі, ця команда створена на базі Славутського району і Хмельницької ДЮСШ. Вот, и они есть участниками двух вековых категорий чемпионата Украины. Вот, и сейчас мы хотим со следующего года, значит, не определились еще пока по возрастам, провести чемпионат области среди девичьих команд. Ну, это такой интересный момент, потому что мало кто знает, а варто заохочувати. Уже это
как бы будет заложено в календарном плане следующий год чемпионат области среди девичьих команд? Ну, відповідаючи на ваше попереднє запитання, я мав на увазі команди, які виступають серед дорослих і на самому вищому рівні представляють Хмельниччину в чемпіонатах України з ігрових видів спорту. Якщо говорити про команди дитячі, то це і Хмельницька ДЮСШ номер 1 виступає двома віковими групами в чемпіонаті України. Це баскетбольні команди. Сьогодні ми в цьому році і юнаки, і дівчата грають в чемпіонаті України в баскетбольній лізі, українській, дитячій. Тому ну, багато команд сьогодні. Насправді палітра спортивне життя надзвичайно розмаїта. Дуже багато. Просто те, що десь ця інформація не доходить до людей, вони так думають, тата десь там, умовно кажучи, грає футбол, футзал грають і там великий футбол і все інше десь трішечки так. А от дуже багато є про що сказати. От є питання в іншому, де грають і де їм грати. Ось тільки команди, де їм грати, так? Тому що Сокіл проводить свої матчі і тренування тільки в спорткомплексі МВС, іншого немає варіанту. То це спорткомплекс, точніше Нацполіції, перепрошую. Належить Нацполіції, тобто свого залу немає. Футбольний клуб «Поділля», свого стадіону теж немає. Тренувались певний час, на, як я кажу, на городі, на вулиці Прибузькій. Там регбісти грали, так? Та регбісти там теж один раз грали, один матч проводили. І, тобто, от умов, ну, як на мене, от, да, це дійсно це от є проблема. Футбольні поля і ті самі футзальні. Які, чи є от перспективи якісь, ну, от, перспектива того, що все ж таки якось воно налагодиться, тому що ну дійсно всі ми знаємо, що спорткомплекс «Поділля» він просто не витримує того, що там проводять. Бо там, окрім тренувань футбольної команди, іноді відбуваються матчі футбольні, не тільки чемпіонату України, а й чемпіонату області. Там ще займаються регбісти і проводять свої матчі. Ну зараз в принципі сезон то завершився, але разом з тим. Футзал так само, спорткомплекс Нацполіції завантажений, тому що відбувається чемпіонат міста, так, з футзалу і плюс тренування команди, ігри команди. Місто якось планує, що планує взагалі? Це, мабуть, до Сергія Степановича більше. І на загаль... А до інших в мене питання, скільки це загальна проблема, можливо, порівняти з іншими містами? Ну, проблема є, і проблема це не сьогоднішнього дня, не сьогоднішнього року. Ну, всі ми бачимо сьогодні, що фактично використовується, якщо говорити про великий футбол, це два футбольних поля, це спортивного комплексу «Поділля» і Хмельницької ДСШ-1, які завантажені, скажімо так, зранку і до пізнього вечора. До прикладу, ігри чемпіонату міста з футболу, останні ігри проводилися з 9 до пів 11 години вечора. Ну, як Ліга чемпіонів, так? При штучному освітленні. Є плани і вже виділені кошти для реконструкції футбольного поля «Локомотив», що сьогодні проводиться. Ще декілька днів, я думаю, ми повністю завершимо там роботи. Там є певні труднощі з тими комунікаціями, які сьогодні знаходяться під футбольним полем. Їх треба ввести, щоб в майбутньому там не було ніяких аварій і ми більше його не, скажімо, не ламали. Є плани про те, щоб зробити футбольне поле велике, трав'яне в районі, де було залізо. Епіцентру, да, на співочому полі, побудувати там спортивний зал, міні-футбольний майданчик і футбольне поле для великого футболу. Проєкт був раніше два футбольних поля, але було прийнято рішення все-таки зробити там допоміжні якісь приміщення для обслуговування тих футбольних полів, які там будуть. І маючи ще певний запас землі, вирішили там ще зробити спортивний зал, то, чого сьогодні також не вистачає у місті Хмельницькому. Ми розуміємо, що навантаження на ті спортивні зали, які є, також дуже велике. Це ігри і тренування команди «Сокіл», а в них не тільки доросла команда, в них велика інфраструктура і дитячих команд, велика кількість турнірів. Це чемпіонат міста, в якому приймає в цьому році 88 команд.
Це спортивний зал Хмельницької ДСШ номер 1, також там займаються не тільки футболісти, футзалісти, там проходять заняття і інших видів спорту, таких як гандбол, теніс, велика кількість турнірів з різних видів спорту. Ну, надзвичайно, скажімо, сьогодні гостре питання – це спортивних споруд. Міська влада бачить це, розуміє, на наступний рік закладаються вже кошти, розглядається бюджетний запит, проєкт бюджету на 2017 рік. Закладаємо певну кількість мініфутбольних полів з штучним покриттям, щоб регіонально закрити всі мікрорайони міста, щоб в кожному мікрорайоні були мініфутбольні майданчики. В планах, як я говорив, на співочому полі велике зробити, і в Раково, ну, ще не прийнято рішення, чи це буде школа-інтернат, чи школа номер 9, нехай воно буде, скажімо, не по стандартам, трошки менше, ніж дозволяється по стандартам, але наші юнаки, діти зможуть проводити там повноцінні заняття і змагання. Пане Сергію, ну це плани, і тому для глядачів найголовніше спортсменів, ось воно є, ми там займаємося. Пане Юрію, ви хотіли сказати щось? Я хотів би, пользуясь случаем, как бы обратить внимание то, что это центральный стадион, он футбольный, наш центральный стадион. И хотелось, чтобы прерогативу все-таки отдавали футболу. Я не против регби ни в коем случае. Но хотелось бы, чтобы в первую очередь это интересы были футбольного стадиона, потому что он построен именно для игры в футбол. Это первое. То, что касается этой темы, значит, решением УЕФА и ФИФА, с этого года, 16-го года, значит, в каждой области, значит, они выделяют средства под строительство такого же комплекса, как, значит, с искусственным покрытием, как в детской школе. То есть это и скамейки для, то есть сидячие места, и раздевалки, и ограждения. Вот. Но опять же упирается в то, что основные работы это должны делать, помимо того, что местные власти должны выделить землю. У меня был такой разговор в начале этого года, когда еще обязанности мэра исполнял Константин Чернилевский. Да, я был у него, когда, значит, первые только шаги было сделано этой программы «Хэт-трик». Вот. И также я указывал на землю, которая вот пустует уже много-много лет. Это вот про то, что сказал сейчас Сергей Степанович. Вот. Ну, просто может быть такой вариант, что задействованы должны в первую очередь это местные власти, которые должны сделать основу под строительство этого стадиона. Вот. Это не малые деньги. И первые шаги, вот сейчас пока делают три области, это Черновицкая, Ивано-Франковская и Киевская область. По строительству стадионов они фактически уже в Киевской области и в Черновицкой области фактически уже заканчиваются. То есть на следующий год такая же возможность будет в нашей области. Но я бы хотел, пользуясь случаем, чтобы вы слышали руководители города и области, что от них будет зависеть. От них будет зависеть очень многое. И следующее, то, что весной 2017 года будет заканчиваться, значит, строительство нашего завода по изготовлению синтетического покрытия. И каждой области уже, вот я сейчас, завтра, я сегодня ночью выезжаю в Киев со всеми заявлениями. Вот я и обращался к Сергею Степановичу по городу Хмельницкому. То есть будет выделено до 20 искусственных полей, небольших, 22 на 42, в каждую область. Вот. Так что на следующий год большая перспектива в том, что будет именно помощь. Добре, але травяні набагато краще. Это понятно. Травяные. Но есть пока возможность уделить внимание этому. Ну, мы тут собрались, чтобы поговорить о футболе. Вот немножко ушли в сторону. Я вам хочу так сказать, что когда мы организовывали эту команду, проходили лицензирование, то мы столкнулись с такими проблемами. Это просто ужас. Я месяц работаю главным тренером Подоля. Я только два раза тренировался на центральном стадионе, и то только предыгровые тренировки. Это было перед Ивано-Франковском и перед Каховкой. Поля не дают, ссылаясь на то, что там дождь. У нас есть решение сессии. В сессии там в решении не указано про дождь.
Это первое. Второе. Перед каждым матчем, согласно регламенту ПФЛ, мы заполняем информационные листы, в которых должны быть подписи. Там оператора, агронома, ну, технические люди. В штате работников стадиона этих профессий нету. Я вообще не понимаю, как такое может быть. Мне просто вот интересно. То есть, ну, ставятся печати, там идут подписи. По общежитию футбольной команды, которая находится на 9-м этаже, ну, это просто кошмар, что там творится. То там, раньше я помню, сколько вот сидят люди, которые работали в футболе здесь. Там всегда жила футбольная команда. Туда селят каких-то людей, спортсменов. Я не против других видов спорта. Я абсолютно только за развитие всех видов спорта в городе. Но когда приходит директор стадиона и говорит футболистам, вы ходите в туалет футболистам, это как такое может быть? И мы говорим о каком-то развитии футбола. Да, команда молодая, да, нет результатов, да, болельщики там злятся, что вот так, возьмите опытных. Мы выработали свою цель, начиная от детской академии, которую мы сейчас будем строить, вернее, мы планируем ее строить. Ну, без помощи местных властей нам это сложно будет сделать. Вместо того, чтобы помогать, руководитель города заявляет какие-то слова в интервью, что его сын пришел на ДСШ и не может тренироваться, потому что там ДЮФК Подоля тренируется. Это ДЮФК Подоля играет в чемпионате Украины и представляет Украину, так же, как и ДСШ-1. И оно там сейчас не... город представляет, и там практически не тренируется. И в ДФК Подоле тоже есть малообеспеченные дети, и сироты есть. Так это как он лишает возможности сирот и малообеспеченных детей заниматься любимым делом? А когда его предшественник Сергей Иванович Мельник открывал это поле, вот тут есть люди, подтвердят, то он сказал, что это футбольное поле для всех детей города. И как же так получается? Вот мне интересно, пан Семчишин. Или только чтоб его сын там занимался? Тренируемся в футбольный клуб Подоля на синтетике. Вы сами знаете, что это травма, опасное покрытие. У меня уже в команде 3 перелома. Вон Виталик сидит, у него проблема со спиной. Инфраструктуры ноль. Мы ездим по городам, я могу перечислять. Везде есть поля, везде есть запасные поля. Везде, абсолютно. Вы вспомнили сейчас за Ровно. В Ровно выделили 100 миллионов гривен на ремонт стадиона. 100 миллионов. И почему-то там сейчас не делают ремонт, а ждут, пока команда закончит чемпионат. Нет фаната, нет любителя, ничего не будет. Согласен. Будут кафе, рестораны строят возле каждой школы. Вот вы посмотрите, 17-я школа, 16-я школа. Хоть одна площадка есть? Там футбольная, баскетбольная, гандбольная, какая угодно. 1, 2, 3, 4 ресторана окружают школу. Дети куда идут? Куда идут? Да, хочешь и хочешь, он идет в этот кафе, идет там, даже пускай он там не пьет, не курит там, но идет в кафе, а не на спортивную площадку. Это, наверное, надо к архитектуре города, к властям города. Это передача, я не знаю, это так, буря в стакане. Сюда должен, вы, если есть такая возможность, приглашать, ну, такого, как Афичук, там, который, немножко Руслан, который и депутат, и там в футболе, там, фанат футбола, и таких много нас собирать, а особенно перед выборами, когда они будут обещать там золотые горы, то хоть что-то может сделать. Перед выборами ми збираємо тут купу людей, всі будуть обіцяти, повірте мені, але це не значить, що вони це зроблять. Михайло Михайлович. Ми можемо тільки, от як Аркадій, головний тренер, він може пожалуватися. Я работал вот даже в последнем клубе, я не мог жаловаться, там все было. Все было, только тренируй и давай результат, все. А у него ничего нету. Поставь сюда и Мауриньо, и Клопа, кого хочешь, ничего не будет. Мы начали говорить о том, им легче, у них есть хозяева. Хозяева этот мини-футбол. Они по сравнению с ними, это, я не знаю, где-то на небе там. У них есть хозяин, который дает деньги, финансирует. Да, тяжело да. Ему, но он да. Это может тянуть. Есть кому-то звернутись, я думаю. На протяжении многих десятилетий Хмельницкий город на футбольной карте Украины дурной славой пользуется. Очень дурной, я вам честно говорю.
Вот. Постоянно тут идут какие-то скандалы, то невыплаты зарплаты, то еще что-то, то люди гибнут, футболисты. Вот. Ну, плохо это все. И последние капли, когда нам не дали центральный стадион. Ну, это ужас просто, люди добрые. Это просто, ну вот куда ни приезжаешь, все смеются. Это ж команды мастеров, и нам давали какие-то гарантии. Если бы мы гарантий этих не имели, мы бы не связывались с этим. Вы поймите, у нас очень хорошая молодая перспективная команда. Очень хорошая. Есть хорошие ребятишки, на которых уже есть спрос. У нас есть финансовая дисциплина. Она пусть она небольшая, но она стабильная. Вот сейчас ребята, футболисты, есть у них задержки по зарплате, по премиальным. Хоть их мало, но их, они есть. Выплаты, я имею в виду. Премиальные. Премиальные, да. Оно все есть. Когда мы составляли смету, мы хотели там набрать опытных футболистов, пригласить тренерский штаб, задача, первая лига, все. Потом сели, посчитали, ну давайте, может, начнем с детей. Да, ну конечно, нервирует общество, я согласен полностью. И мы предупреждали перед началом чемпионата, что будет так. Мы к этому готовы. Футбольные люди к этому готовы. Поэтому без інфраструктури нічого не буде. Ну, я думаю, пане Сергію, як відбувається взагалі цей процес взаємодії? Чи він відбувається? То, зрозуміло, пан тренер сказав, що були якісь гарантії, да? Щось було пообіцяно. Чи це так на рівні? Я би не хотів, якби тут з'ясовувати стосунки. Ні, це не з'ясовувати стосунки, просто конкретні. Були, сказали, то все. Ми вже говорили про ситуацію, яка склалася, коли під час реконструкції, завершення основних робіт по облаштуванню легкоатлетичних доріжок. І хочу зазначити, що стадіон, спортивний комплекс, на сьогоднішній день знаходиться переданий державному підприємству служба єдиного замовника, який там проводить будівельні роботи. І однозначно це не є рішення міської ради, чи міського голови, чи начальника управління молоді і спорту. Були об'єктивні причини, через які ці роботи не було можливості зупинити. Друге питання. Регламентом передбачено, що для того, щоб заявитися в чемпіонат України, потрібно мати резервний стадіон. Чого в клубі не було. Не знаю, з яких причин, не хочу якби вдаватися. Було би це питання вирішено до заявки, питань би в цьому не було. Заздалегідь вирішити, якщо нема в місті, то як його? Питання можна було вирішити в Красилові, у Волочиську, в Старокостянтинові. Да. Я хочу доповнити. Я коли працював, в мене теж була така ситуація. Тільки почали реконструкцію цього стадіону. Там і камінці були, ту трибуну зносили, все. Я сів в машину. Мені ніхто не давав бензин, нічого. Я їхав в Красилів, зробив атестацію стадіону в Красилові. Я сів, поїхав в Волочиськ, протестував стадіон в Волочиську і ці документи вислав в професіональну футбольну лігу. Приїжджа команда жила в Хмельницькому, а грали в Красилові. І нанімав там пожежну, лікарів. Був в нас там Толя Петлюк. Такий, я його просив, нанімали робочих, стригли поле, поливали, розмічали і провели там ігри. Тому що то дійсно не можна було грати, тому що було травматично. Не дай Бог, хтось би вилетів, там камінці ж були. Там ще є. Да. Ви пам'ятаєте. Але рішили це питання. Крапку, хто де грав і хто де да, грав. Це таке. Ну, моє переконання, команда з Хмельницького має грати в Хмельницькому. Хмельницькому, совершенно вірно. Тому що дійсно, ну це незручно їхати кудись там в Красилів чи в Старокостянтинів. Ну ви розумієте, де, що Володимир є така Миколаївич ситуація. Володимир Миколаївич не дасть брехати, в Старокостянтинові нещодавно був випадок, коли заборонили грати, бо дощ да. падає, так, і поле буде пошкоджено. Але це був чемпіонат області. Насправді, звучить от, дуже багатьох думка, що бажання. Бажання і бажання. Я недаремно згадував Щербицьку, було бажання, всі зусилля були кинуті. Чи є бажання потрібно? Ми почули про владу, бажання влади. Ще чиї бажання потрібні? Спортсменів є бажання. Значить, кого ще бажання бракує, щоб працювало все так, як потрібно? Я вам скажу, от я 4 роки оббивав пороги. Я духа Мельник, я духа Мельник, я духа Мельник.
І мені одна людина, яка допомагала команді один час, який балотувався народний депутат Олександр Слободян, він сказав: «Валерій, не ходи, в Маломолинцях і в мурованій верці футбол не грали». От вам вся відповідь. Я думаю, це так жорстко, мабуть, грали там футбол в кожному світі. І вони всі обіцяли. І ми з Ігорем Миколаєвичем ходили, дарили йому м'яч дусь, і він руками грав, вдягав спортивний костюм на штани, радів, обіцяв, але нічого не робив. Давайте в наші кілька хвилин, я хочу позицію Олімпійського комітету, пане Вікторе, якщо так, ваше бачення цієї ситуації. Ну, я хочу сказати, що у нас є й досягнення. Ви знаєте, що паралімпійці, особливо Володимир Антонюк, він самий титулований спортсмен в нашій області, якщо взяти навіть по нагородах. Це людина, який має 3 ордена за заслуги і 2 ордена за мужність. Тобто людина, яка виросла, зросла в нашій області і досягла високого рівня разом з Трушевим. І приємно відзначити, що такі футболісти з'являються. І якщо взяти за великим рахунком, я дуже радий, що перший, хто досяг високого рівня із футболістів і став олімпійським призером і призером Євро 1972 року, це Володимир Каплічний. Не просто футболіст, а капітан збірної Радянського Союзу. І от днями ми будемо святкувати 80 років великого тренера, який пов'язаний з нашим містом і з Хмельницькою областю. Так, Ігор Євдокимович Турчин не футболіст, але він створив потужну команду як гандболіст. І хочу зазначити, що ряд турнірів Олімпійський комітет підтримує і ігрових видів спорту, і не тільки в місті, а нещодавно в Шарівці прийшов волейбольний турнір, проводив волейбольний турнір дівчачий і на честь Лариси Заспи, яка виступила ініціатором проведення такого турніру. Я вважаю, що місто Кам'янець, звідки вийшов Володимир Каплічний, мусив взяти на себе турнір на честь такого великого тренера і футболіста також проводить. Власне, ваші слова говорять про те, що є потужні традиції, потужне підґрунтя, потрібно весь цей пазл скласти докупи, щоб все працювало. Так, пане? Я хочу додати, от ви згадали за історію, але Володимир Каплічний, Володимир Булгаков, теж вихованець Кам'янецького Поділля, обладатель Кубка Радянського Союзу в складі Карпат. А ви, я можу вам нагадати, що перший успіх хмельницького футболу – це був 66-й рік, коли «Динамо Хмельницький» в фінальній грі з «Жовтими водами» вибороли серебряні медалі. Тут присутній гравець цієї команди – Володимир Андрійович Сендель. Це великий успіх був. А 67-й рік – на юнацькому рівні, он Михайло Михайлович, і я в тому числі, ми в Москві вибороли бронзові медалі чемпіонату Радянського Союзу. У нас ще не було олімпійських чемпіонів, не було чемпіонів світу. Це перші успіхи. Це я з великою гордістю можу це наповнити і сказати. Тобто є. Було і є. І багато вихованців. У нас сьогодні є вихованець, обладатель Кубка УЄФА, Шершун Богдан. Гравець вищої ліги, який грав в кубках УЄФА, все, Руслан Костишин, який починав в мене в Адвісі, потім в Дніпрі закінчив. Воловік. Багато хлопців. А цей перелік, він, да, да, є, насправді, ну, є чим гордитись. Малий, звичайно. Нам, нам потрібно ж, підбивати підсумки. Ну, були керівники нормальні, тому росли діти. Зараз ми перед цією передачею стояли з Ігорем Миколаєвичем, Степановичем і з Михайлом Михайловичем. Самий досвідчений, хочу наголосити, щоб люди знали, самий досвідчений тренер на сьогодні в області, який пройшов багато років в великому футболі. От. І він каже, а чому так мало грошей вкладається в дитячий футбол? Чому? Поки ми не будемо вкладати в дитячий футбол, в їхню школу, в ДСШ, щоб росла молодь. Не ходила в ресторани, як Михайлович каже, площадок нема, ходять, а давати дітям екіпіровка, гроші, тренувальний процес, тоді будуть успіхи, великі успіхи будуть. Тому що область багата на талант. Я думаю, це крик душі. І ці молоді хлопці, які сидять, хто старший, хто молодший, які грають, і тренера, вони те, що добре розуміють, просто, ну, вони грають, вони віддаються на полі. Але теж їхнє єство вимагає, щоб щось змінювалося на краще. Так, як і тисячі глядачів, тисячі вболівальників. І ми з цим переконанням, що насправді футбол буде в Хмельницькому. Буде той, який він був колись і на достойному рівні. Чи то футзальний, чи великий футбол, так? Панове експерти. І краще і той, звичайно. І волейбол, і гандбол, і регбі.
Тому на цій оптимістичній ноті закликом до можновладців правящих. Та? Щоб підтримуйте спорт, вкладайте гроші, розбудовуйте інфраструктуру, а я думаю, спортсмени не підведуть. Так? Що ж, дякую всім. Андрій Мацайко, Володимир Городинський. До зустрічі наступного тижня. Побачення.